Станом сьогодні на 15 червня ми маємо вже 7 захворілих на виявлення COVID-19. Вчора було додатково нам пізно ввечері повідомлено, було відомо, що захворіла ще одна у нас жінка 70 років віку. Вона сьогоднішній день перебуває в задовільному стані під нагляд сімейного лікаря. Алгоритм у нас діє все так той же самий відповідно до нормативної бази Міністерства охорони здоров'я, а саме повністю встановлюється контакт з хворої, з усіма особами, які вона спілкувалася, тобто родичі, близькі, сусіди. Після встановлення контакту сьогоднішнього дня вже і бригада, і сімейні лікарі працюють з людьми, які виявлені стосовно здання на ПЛР-тестування біологічної речовини для подальшого підтвердження контактованих хворих, чи є наявності позитивний випадок, чи нема. Тому дана ситуація під контролем, контролюється, як і раніше. І все ж таки, знову хотів звернутися з застереженням до наших смілян, дотримуватися всіх правил, норм поведінки та гігієни стосовно, і все ж таки берегти себе та своїх близьких і своє здоров'я. А яким чином був виявлений цей випадок? Чи людина сама звернулася, чи все ж таки десь? Людини є проблеми, був піднятий тиск. Вона спілкувалася постійно з сімейним лікарем, ну і паралельно були рекомендації від сімейного лікаря стосовно здання на тест ПЛР даної особи. Вона здала, з часом показала позитивний результат. Наскільки активно зараз йдуть ПЛР-тестування? Наскільки мені відомо, вже і кабінет є, куди люди само звертаються для проходження тесту, не лише бригада виїздить до них? Так, у зв'язку з тим, що з червня місяця у нас розпочалась більш масштабна і більш розширена здача на ПЛР-тестування, вже зобов'язали вже контроновані хворі, тобто це є вчителі, які або дитячі садочки, які виходять, або призов на сьогоднішній день у нас вже вступає. І ті люди, які є в переліку контрольованих хворих, вони заходять, здають в кабінеті відповідному, тобто для них не потрібен виїзд медичної бригади. Чому? Оскільки в них немає жодних ознак, просто вони підлягають під перелік тих осіб, які необхідно здати обов'язково для проходження тестування. А також хворі, які планують на планове лікування, тобто не є це екстрене, для того, щоб поступити до медичного закладу на планове лікування, також необхідна довідка, що людина обстежена на виявлення COVID-19 шляхом ПЛР або ІМФА. Тому на сьогоднішній день ми вже більш масштабно, більш розширено працюємо. Але ж все ж таки є проблеми з відсутністю коштів, бо тому що всі ці ж пробірки, всі ці захисні засоби, вони вже кінчаються. На сьогоднішній день ми за рахунок Національної служби охорони здоров'я намагаємося покрити цю потребу по пробіркам та засобам індивідуального захисту та за рахунок волонтерів. На сьогоднішній день також було волонтерською організацією привезено 100 щитків багаторазових та дезінфекторів для наших лікарів. На жаль, з місцевого бюджету ми вже другий місяць не отримуємо додаткових коштів.